лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав, що як компроміс можна пустити воду до Криму. Чи цей варіант взагалі обговорюється? Що стосується заяви Давида Арахамія? Я теж, як і ви, вчора був такий важкий день, і я мав змогу тільки прочитати про це в інтернеті. Тому сьогодні я сподіваюся, що побачу Давида, спитаю в нього, що він мав на увазі. Але я можу вам сказати, що вчора це була особиста думка Давида Арахамія. А ви з Козаком взагалі не говорили про мою думку? Ні, ніколи.